Одеса, зустрічай! Головна екоподія року. За підтримки Одеської міської ради та міського голови Геннадія Труханова. 5-6 червня з 11:00 і до вечора. Парк імені Шевченка біля естрадного майданчику «Ракушка». Другий – Одеський міжнародний екофестиваль. На вас чекають лекції від національних та іноземних експертів, майстер-класи, великий сортувальний майданчик, зона презентацій, дитяча зона, еко-ярмарок, еко-арт-інсталяції, фудкорт. 5-6 червня з 11:00 і до вечора. Парк імені Шевченка біля естрадного майданчику «Ракушка». Захід проходить з дотриманням усіх карантинних норм.